Як розтопити каніфоль і надати для неї потрібної форми? Каніфоль придбана на розетці. Я відокремив крупні частинки від каніфольної муки, тому її тут уже не 200 грам, а значно менше. Беремо банку з-під пива, беремо ножниці, розрізаємо банку приблизно в половину, так щоб вийшлася ось така форма. Дістаємо праску, накручуємо на ній максимальний режим нагрівання. Встановлюємо праску на імпровізовану підставку, якою в даному випадку слугує баняк чи чугунок, як вам зручно так і називаєте. Вмикаємо у розетку, ставимо каніфоль у формі на неї, накриваємо бутчем з неплавкого матеріалу, чекаємо приблизно годину. До речі, будь-яка кіптєва відсутня в приміщенні, відчувається лише легкий запах каніфолі. Беремо плоскогубцями і переливаємо у іншу форму, або ж залишаємо у цій формі до повного охолодження. На поверхні цієї маси утворився незначний шар пінки, але якщо після охолодження ще раз переплавити, то ми отримаємо ось таку чисту каніфоль бурштинового кольору. Можете не дякувати, на канал підписуватись не обов'язково, вподобайки ставити теж, аби вам допоміг цей спосіб. Дякую за увагу!